Дебати між кандидатами в президенти мають пролити світло на їхні позиції щодо головних для України питань. Сьогодні зібрали висловлювання Петра Порошенка та Володимира Зеленського, які вже пролунали. Тож ми влаштували політикам, так би мовити, заочні дебати. Дивіться та аналізуйте. Слово Павлині Василенко. Як і у теледебатах, хто відповідатиме перший, має визначити сліпий жереб. Починає Володимир Зеленський. І перше питання – чи Україна й далі продовжить рухатися у напрямку ЄС та НАТО? Этот курс евроинтеграции и курс в Европу Украина давным-давно выбрала, и никто не собирается менять этот курс, естественно. Но НАТО обязательно должен быть через референдум. Чітко розписано до 2020 року, що ми маємо зробити для того, щоб в 2023 році ми відповідали критеріям, які дозволять нам підписати план дій щодо членства. Референдум буде тоді, коли ми підготуємося до вступу. І якщо стосовно курсу на НАТО в кандидатів немає розбіжностей, то щодо того, як закінчити війну на Донбасі, кожен має свій план. Порошенко пропонує додати перемовників до нормандської четвірки, а Зеленський – розширити мінський формат. Переговоры ведутся несколько лет. Не, в расширенном составе нет переговоров несколько лет подряд. Когда я сказал, что привлечь Великобританию и США, таких нет переговоров несколько лет подряд. Нужно говорить с представителями Российской Федерации. Ви готові до перемовин з Путіним? Да. Чим готові пожертвувати? Но жертвовать территориями и людьми мы не будем никогда. Президент Франції Еммануель Макрон – це конкретні підсумки мого візиту. І канцлер Німеччини Ангела Меркель вже в травні місяці звернуться до Путіна, скоординуються з Сполученими Штатами Америки і безпосередньо з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І не виключаю, я зараз вперше про це кажу, на святкуванні D-Day, так, це відкриття Другого фронту, дату висадки союзницьких військ в Нормандії, буде запрошений президент Російської Федерації Путін. Ми зберемося в 4. А от долю закону про українську мову кожен бачить по-своєму. В принципе, любой закон можно онлайн, сегодня онлайн, с живыми людьми, просто проговорить. Что думаете? Сказали, посмотрели. И я думаю, что сама Верховная Рада не знает ответы на какие-то вопросы, которые беспокоят общество. Бо якби ми пішли, примусували людей спілкуватися українською мовою, я це точно не буду робити. А механізми, коли стало драйвово, класно спілкуватися українською, і ніхто тебе не забороняє спілкуватися російською. Обидва кандидати – офіційні мільйонери. Пропонують перезавантажити антикорупційну систему і податкову політику. Мы предлагаем нулевую декларацию в нашей программе. Мы считаем, что надо начать с чистого листа. За определенный процент ты можешь задекларировать свои деньги, которые ты прятал. Я не відступлю від податку на виведений капітал. Бо я вважаю, що це є подвійні стандарти по відношенню до моєї держави. І я не можу це допустити. Я не розумію, чому від Італії до Естонії, від Латвії до Грузії їм можна, а Україні не можна. Досі невідомо, хто буде виконувати програму Зеленського, адже своєї команди кандидат іще не представив. Пообіцяв зробити це на стадіоні під час дебатів. А Порошенко запевнив, що в його команді з'являться нові обличчя, бо залучатиме молодих спеціалістів з громадських організацій. Павлина Василенко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні. Канал «Україна».